6 голосов, как один музыкальный организм. Участники пикардийской терции уже стали признанными мэтрами акапельного пения. В их репертуаре более 300 композиций самых разных стилей. Поп и рок, джаз и классика, блюз и рок-н-ролл. Их звучание не спутать ни с чем. Пісні про, ну, фактично про добро, про любов, про добро. І ми якби намагаємось не навантажувати людей якимось мінором, тому що його і так зараз багато. Не менее, чем мастерство музыкантов поражает география их выступлений. Канада, США, Германия, Франция, Италия. Где бы они ни пели, зал принимает их с особым чувством. Така енергетика, яка йде від солістів пікардійської терції, я вже давно ні від кого не відчував насправді. І цей колектив мені по-особливому подобається через виконання безлічі чудових пісень. І тому я прийшов ще раз, щоб полинути в цю прекрасну атмосферу. І плине час, стілина чисту волю. Чому це мала раз, розумна тихо тихо. За 23 года своего существования пикардийская терция выпустила 14 альбомов. Формулу успеха коллектива Андрей Капраль объясняет просто. Але якщо це буде перше джерело, до якого артист приходить в своїй голові, що він має заробляти гроші своїм мистецтвом, значить він приречений вже. Тому що ти маєш спочатку дати продукт, ти маєш ствердитись і ти маєш переконатись в тому, що ти справді потрібен. І переконатись не за один рік. Помимо уже известных хитов, терция подарила запорожской публике новые композиции. Но с особенным трепетом зал слушал песню, которая стала гимном революции достоинства и от которой каждый раз мурашки по телу. Какими бы грустными ни были мысли, музыканты уверены, это не повод отчаиваться. И це, що зараз проходить, це ж теж не просто так. Звичайно, дуже багато негативних речей, смертей невинних людей, але воно все одно, це є зараз цей, ну, скажімо, такий рів, який ми зараз перескакуємо. І нам просто треба справді вірити в Бога, в нашу країну, в кожного з нас, в наші справи і працювати. Марія Маракелян, Дмитрій Сапнов, ТВ5.